Вітаю на моєму каналі. Написала невеличке есе про літо. Послухайте. Літо – це свято. Хочеться перефразувати Хемінгуея. Літо – свято, яке завжди з тобою. Принаймні 3 місяці свята. В прохолодних ранках відчувається це передчуття довгого та непередбачуваного дня, у захваті від якого ти будеш аж до вечора. Бо ввечері почнеться магія, і ніч також стане дивовижною, бо наповниться знайомими та незнайомими звуками, адже темрява сама по собі містична, поступається місцем уяві. Але вдень апофеоз цього дійства – тепло чи спека або дощ, неважливо, яка погода, усе це ніби вистава, яку споглядаєш, слухаєш, відчуваєш шкірою на дотик та свідомістю. Що там? Мухи співають, листя шумить, набігають хмари. Ой, та вже накрапає, буде злива. Ні, не сьогодні. Але наступного разу вже повид пориви вітру, гримить, блискає, лє, як із відра. А коли все скінчиться, настає таке умиротворіння. Ніби кульмінація позаду, але найпрекрасніший момент той, коли після смаку. Свіжість, тиша і спокій, райдуга через усе небо, сонце підсвітило мокрі трави, квіти, листя. Але це не декорації для вистави. Це живе, досконале, чисте. І я продовжую святкувати літо. Розтягую цей смак якнайдовше. Нібито шматок вишневого пирога. Домашнього, духмяного, маминого.